Підвищення ціни за проїзд у маршрутках. Саме з такою ініціативою виступили луцькі перевізники. Багато хто з цим не згоден. Але у підприємців є своя думка. Перший аргумент – підвищення ціни на паливно-мастильні матеріали. Це перший аргумент. І завжди, коли піднімаються енергоносії, дорожчається. Я вам скажу другий аргумент. Що 3 роки назад вартість такого автобуса була порядка 500-600 тисяч гривень, то сьогодні він коштує 1,5 мільйона. Якщо в місті немає оновлення рухомого складу, а купляти такі автобуси немає за кошти, за які, то вони будуть і старіти, і вони будуть в такому стані, який вони є сьогодні, застарілому, і взагалі на подальшому вони будуть ще гірші, тому що оновлювати рухомий склад немає за що. Посадовці Луцької міської ради стверджують, що зважають на позицію перевізників. Водночас остаточного рішення так і не прийнято. Чому? Спробуємо дізнатись. Перевізники почали це питання піднімати ще восени. Остаточно їх, за їхніми словами, не тільки їх, інших підприємців, добило підняття ціни мінімальної заробітної плати 3200, бо вони теж мусять це все піднімати. Ми кажемо, давайте розрахунки. Вони дали розрахунки. На сьогодні ми їх вивчаємо. Тобто ми взяли студентів з луцьких коледжів, 100 чоловік, які фізично їздять, розбились групами, там є певна методика, і вони сьогодні їздять по другому маршруту, по 12-му, по різним маршрутам. Рахують кількість, потім ми беремо, вони нам дали дані витрати, структура витрат, скільки вони пального витрачають, фонд оплати праці, податки. І от ми це все за січень, за початок лютого зведемо докупи і подивимося. Тому позицію я вам можу сказати числа, скажімо, 15-18 лютого, бо мені тільки через тиждень, через днів 10 дадуть розрахунки. Ймовірне підвищення ціни за проїзд у маршрутках викликало неабиякий резонанс серед лучан. Найактивніші з них зареєстрували онлайн-петицію, щоб перевізники та влада довели обґрунтованість такого рішення. Суть петиції полягає в тому, щоб привернути увагу громадськості до того, що перевізники просто самі надумали, прийшли до міської влади, звернулися, що хочемо підвищити до 5 гривень вартість проїзду. Багато хто каже, що оскільки вартість палива зростає, паливно-мастильні матеріали, амортизація автомобілів, старіє автопарк, це все правильно, але потрібно знову ж таки бачити цифри. Тобто без цифр це просто голослівні заяви, що ми хочемо підвищити до 5 гривень чи там до 4 гривень. Вас влаштовує це, що буде підвищувати? Не дуже. Чому? Як це може кого влаштовувати? Якщо мінімальна пенсія, а за це підвищується проїзд. Це ж неправильно, це ж не є нормально. Це є просто знищення радянського нашого, як то кажуть, типа життя. Це неправильно, так не має бути. Чи я погоджуюсь, чи не погоджуюсь, є відповідні економічні закони. Падає курс гривня, оскільки зростають ціни на інші товари, в тому числі на бензин, на то, це закономірно. Не бажано, звичайно. В принципі, людям так привично вже до 3 гривень. Поки, в принципі, пенсії не сильно підвищили, зарплата може в когось підвищиться, але пенсії не підвищиться. Кожна копійка на рахунку, що нам переплачувати. Але я розумію, що бензин дорожче, і все, ну, треба. Як бачите, думки різняться. Проте чиновники міської ради зазначають, що ціна за проїзд у маршрутках не зросте до середини лютого. Що ж буде далі? Поживемо і побачимо.